прощалися із захисником Владиславом Чорноморцем у храмі Різдва Пресвятої Богородиці. У траурній процесії рідні, друзі, побратими. Йому було всього 23. Влад боронив державу у складі 42-ї механізованої бригади. Загинув 5 липня, коли потрапив під мінометний обстріл на Харківщині. Ой, Господи, що спочила воїна Твого, і нині повсякчас. За мирних часів Владислав працював на залізниці. І це була його мрія – стати машиністом електропотягів. Він працював на них 2 роки. У фан-клубі Дніпра хлопця добре знають. Серед своїх його називали Чорномор. Він дуже добрий. Його дуже всі любили. У нього багато друзів. Йому подобався футбол. Він дуже хотів бути вратарем. Ну, у нього комплекція не підходила. Він на мене повненький був. От так от. За словами матері Владислава, боронив Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. На Херсонському напрямку отримав тяжке поранення та довге лікування проходити не захотів. Як тільки став на ноги, повернувся до побратимів. Був завжди на позитиві, згадують його друзі. Ми його дуже-дуже любили, але ми його не оберегли. Я за ним точно буду сумувати, тому що згадуються шкільні роки більш за все. Він був дуже цікавий, смішний, постійно шутки, якісь юморески. Дуже шкода, дуже рано пішов, тому що попереду ще було дуже багато всього. Владислав – єдиний син у родині, дружини та дітей не мав. Так що ми з батьком залишилися одні, будемо як-то з цим жити. Оксана Ващенко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».